Дорогі друзі, ми продовжуємо, і приємно те, що географія нашого новорічного телемарафону розширюється. І до нашої студії долучається Олександр Степанович Ощіпок, директор комунального підприємства «Агрофірма Радгосп Білозерський». Добрий вечір вам. Доброго вечора. Олександр Степанович, ваше підприємство засноване в 1954 році. І ми всі знаємо, що за цей період часу багато підприємств закрилось, збанкрутувало, розформувалося. Ви натомість примножили свої здобутки і зараз є одним з провідних підприємств області. Основне надбання наше – це наші робітники, наші люди, які працюють в цьому підприємстві. І ми прилагаємо всі зусилля для того, щоб зберегти це підприємство і надалі надавати людям роботу. Люди, які в нас працюють, працевлаштовані, вони і мають повний соціальний пакет, а це і заробітна плата вчасно, і відпустки, і лікарняні. Все, що потрібно, працюємо тільки для людей. Складний був рік 2020. І під час карантину, чи були якісь скорочення, можливо, чи колектив залишився в цьому складі, який був? Під час карантину нам вдалося зберегти колектив. Невеличке було зменшення. В основному ми зберегли той колектив. Проблеми були трошки з реалізацією продукції, тому що під час карантину є певні проблеми з цим. Господарство працювало стабільно, в стабільному режимі, вчасно виплачувалася заробітна плата і вчасно виплачувалися податки в громаду. Олександр Степанович, завдяки вашій співпраці з провідними галузевими фірмами Німеччини, Ізраїлю, Норвегії, обмінюйтесь досвідом з цими країнами, впроваджуєте нові технології. Розкажіть, будь ласка, про ваш цей міжнародний рівень співпраці. Так, ми завжди стараємось переймати передові технології у вирощуванні садів і виноградників. Раніше їздили і в Німеччину, і в Польщу, і в Іспанію. Але, на жаль, в цьому році, завдяки карантину, нам не вдалося поїхати, щоб поспілкуватися із провідними фахівцями і перейняти передовий досвід. Але ми працюємо в цьому напрямку, користуємось препаратами, які використовуються у всьому світі завдяки таким фірмам провідним, як BASF, Bayer, Syngenta. Також користуємось при закладенні крапельного зрошення матеріали закупляємо в ізраїльської фірми. У вас на тисячі гектар вирощуються кращі сорти винограду і збирається до 10 тисяч тонн ягід на рік. Де ви реалізуєте свою продукцію саме в Україні? Ну, в основному це столові сорти винограду, які ми продаємо через мережу наших магазинів, а також зі складу в агрофірмі «Радгосп Білозерський». Але це тільки столові сорти, вони займають в цій кількості, якій ви сказали, всього-навсього там 2-3%. Основна маса винограду перероблюється на нашому заводі, який перероблює на виноматеріали і вино, яке ми розливаємо пляшку, а також перекурюємо на спирти і розливаємо коньяки. Є продукція наша фірмова, яку ми також реалізуємо через мережу наших магазинів. У вас є збудоване сучасне фруктосховище, яке дає вам змогу зберігати до 9 тисяч тонн продукції, яку можна реалізовувати і в зимовий період часу? Так, так. На протязі всієї зими і навіть це і березень, і квітень, ми реалізуємо, в основному це яблуки і груші, які ми реалізуємо через наше фруктосховище. Зберігаємо і реалізуємо аж до квітня місяця. Я знаю, що днями на вашому підприємстві були гості з обласної влади. Розкажіть, будь ласка, про це їхній візит. Нас відвідав голова обласної ради Самойленко Олександр Степанович. Під час візиту ми показали підприємство, проїхали сади-виноградники, заїхали на фруктосховище, на цех переробки винзавод. В основному його враження було позитивне. Разом ми обговорили напрямки нашого розвитку подальші і напрямки нашої діяльності. Олександр Степанович,
В кінці року є традиція у кожних людей підводити підсумки всіх тих здобутків, досягнень, які були протягом цього року, і будувати плани на майбутнє. Яким завершується для вас цей рік і що плануєте в 2021-му? Так, цей рік для господарства був тяжкий. Ми працюємо, ми продовжуємо працювати. Господарство стабільно працює. Зараз вже розпочали обрізування садів виноградників. В майбутньому плануємо налагодити виробництво соків, так як маємо сировину. І в майбутньому хочемо започаткувати виробництво лікарських та ефіроолійних культур. Оце такі напрямки розвитку у нас по господарству. На 21 рік. А взагалі, яку продукцію ви виготовляєте від сировини вже до готової консервованої? У нас замкнутий цикл виробництва по виноградарству. Це від лози, яку ми вирощуємо, яку ми беремо для вирощування саджанців, саджанець, потім цей саджанець садиться, вирощується виноград, і потім збирається, перероблюється, і кінцева продукція – це продукція виноградарства і виноробства. Ви сказали, мені одразу пригадалась та пісня, пам'ятаєте? Виноградною косточкою в теплу землю зарою і лозу поцілую. Олександр Степанович, будь ласка, ваші привітання, побажання нашим глядачам. Так, як і в дитинстві, ми віримо в чудеса, ми віримо в краще майбутнє і сподіваємося, що прийдешній рік стане кращим для кожного з нас і успішним для кожного з нас і для нашої країни. У ці святкові дні зичу вам і вашим родинам щастя, здоров'я, сповнення всіх мрій і сподівань. Нехай новорічні свята сповнять наші серця радості і нової надії, принесуть успіх, добробут у кожну родину. Бажаю вам щедрого святкового столу та багатої коті. З Новим роком та з Різдвом Христовим! А де ви особисто будете святкувати Новий рік? В сімейному колі. Дома, з сім'єю, як зазвичай. Звісно. Я вам дякую, дорогі друзі. Я нагадую, що зі мною разом був Олександр Степанович Ощіпок, директор комунального підприємства «Агрофірма Радгосп Білозерський». Я вам дякую. Ну, а ми продовжуємо. Залишайтесь з нами.